24 травня, 8:00, і ми продовжуємо інформаційний ранок у студії. Надія Драганчук, вітаю вас. Серед загиблих в аварії на Львівщині жителька Шепетівського району. Про це йдеться у повідомленні Шепетівського інтернет-видання «День за днем». Загибла 36-річна жителька села Вовківці. За інформацією інтернет-видання, вона працювала головою сільської ради у цьому ж селі. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора вранці на Львівщині. Мікроавтобус з пасажирами вдарився в задню частину вантажівки, перекинувся та вилетів у кювет. У результаті аварії шестеро людей загинули на місці. Усі вони – заробітчани, які поверталися з Чехії. Сьогодні в області стартує зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Цей іспит є обов'язковим для усіх абітурієнтів. На Хмельниччині у ньому зареєстровані 11 683 учасники, повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Вперше ЗНО складатимуть учні професійно-технічних навчальних закладів. За словами Ірини Ковальчук, в області діятимуть 43 пункти тестування. За перебігом іспитів слідкуватиме моя колега Ірина Аріон. Її матеріал дивіться у денних випусках новин. Концертом солістів завершився четвертий сезон обласної дитячої філармонії. Дитяча філармонія діє на Хмельниччині четвертий рік поспіль. Вихованці мистецьких навчальних закладів краю виступають разом із камерним оркестром обласної філармонії. Як розповів художній керівник і головний диригент оркестру Тарас Мартинник, музиканти виконали твори зарубіжної і української класики. Це нове відчуття, нове сприйняття, коли ти сам в класі займаєшся грою, а тут на великій сцені і з повноцінним професійним оркестром. Це треба дуже вдало себе відчувати як зрілого музиканта, то що в юному ще цього немає віці, але вони вже десь до цього зростають і вже можуть себе проявити як справжні таланти. І оце вони поборюють тут труднощі і показують певні результати. Це їм дає на майбутнє себе виховати, показати ще більш професійно вже в майбутньому дорослому віці. 1 червня в Одесі відбудеться Кубок світу з козацького двобою. З Хмельницького туди поїде 12 вихованців громадської організації Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск», розповів тренер Дмитро Павлюк. У складі команди виступлять бійці, які 3 дні тому здобули титул чемпіона України з панкратіону. Більше про це розповість Ярослава Антошевська. Зараз ми готуємося до Кубку світу з козацького двобою, який пройде у місті Одеса. Плануємо десь вести біля 12 чоловік, і з них поїде 2 моїх вихованців, які нещодавно приїхали з чемпіонату України з панкратіону. Це були 2008-2007 роки. Це Лобода Дмитро і Тадля Матвій. Вони в мене взяли перші місця. Дмитро взяв 2 перших у 2 розділах – у розділі «Традішн» і розділі «Греплінг ноги», а Матвій взяв у мене перший у розділі «Греплінг». Це боротьба в кімоно. Треугольник, тримай! Не та нор, не там, не туди, не туди! На чемпіонаті України в мене було в гі 9 суперників, в ноги 19, а в «Традішн» було 9. Ну, запам'яталось, коли я в «Традішн» був в фіналі. А чим саме? Ну, там був сильний суперник, і він дуже добре бився. Пробуй, да-да-да-да-да-да-да-да-да! Потримати! Матвій, 1,5 хвилини, тримай маунт! Не спіши! Зроби бали, Матвій, потримай маунт! Мені все вдалося, і я їхав з настроєм, готовий був на перемогу. Саме важче стало було в останній сутичці, тому що там був суперник, якого було тяжко кинути, і він доволі сильний. На чемпіонаті України з панкратіону в Чернівцях спортсмени області здобули 6 медалей. З них 3 золоті, 2 срібних та 1 бронзова. До Кубку світу з козацького двобою в Одесі спортсмени готуються так, як до змагань зі змішаних бойових мистецтв, розповів тренер Дмитро Павлюк. Працюють, каже, над технікою і витривалістю. Правила в них так само дозволені удари руками в голову, стикдауни – це кидочки, плюс боротьба і болі, прийоми та задушливі. Тобто суть та сама, правила, чуть-чуть різні правила і різні, йде оцінка балів, в загальному то саме.
За першість Кубку світу, розповів Дмитро Павлюк, змагатимуться спортсмени не менше як з 15 країн. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація на цю годину. Дякуємо, що були разом із телеканалом Поділля Центр. Побачимось вже о 8:30.